Ви дивитесь новини на 7-му каналі. І в студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Кількість жертв пожежі у психіатричній клініці в Одесі сягнула 7. У лікарні помер 90-річний чоловік. Нагадаю, що пожежа відбулась ввечері 10 червня. Площа вогню сягнула 500 квадратних метрів. На території закладу перебувало 57 осіб. Троє медиків та пацієнти психіатричної клініки. Серед загиблих – медсестра, яка допомагала евакуювати людей. Сьогодні в Одеській області оголошено траур. Ремонт траси М-05 від Умані до Одеси планують закінчити наступному році. У «Укравтодорі» зазначають, ця дорога важлива не тільки для України, а й для Євросоюзу. Тому вона має бути у гарному стані. В Одеській області ми почали ремонт, завершувати ремонт мосту через Хаджибейський ліман, де роботи були заморожені у 8-го року. Там ще залишається 11 розв'язок незавершених на цій дорозі. В нас суттєве занепокоєння викликає стан використання обласних грошей, так званих субвенцій. Дуже шкода, що досі не сформована вертикаль президентська на місцях, бо тут мав бути основний акцент. Я вважаю, що це одна з перших робіт очільників областей. І ще один мільярдний кредит візьме Одеська мерія. Таке рішення депутати міськради підтримали сьогодні на сесії. Процентна ставка 19,5% річних на 5 років без застави. Це вже третій кредит за півтора року. Однією з основних причин, яка спонукала, це є те, що другий, як ви говорите, що це вже третій, це правильно, але другий рішення по мільярду гривень кредиту було прийнято, але за умови, що банк «Укргазбанк» нас обмежив лімітом в розмірі 1 мільярд, що у нас не може бути більше заборгованість, ми вимушені, в минулому році ми взяли 158 мільйонів гривень і в цьому 322. Тобто з погодженого 1 мільярда ми в цьому році можемо отримати лише 500 мільйонів гривень. Гроші планують витратити на ремонт ліфтів і теплотраси, а також на реконструкцію фасадів будівель. І депутати підтримали рішення виділити ще майже 2 мільйони 400 тисяч на будівництво скандального доктауну в рамках проєкту «Громадський бюджет». Це друга частина фінансування. Повна сума становить 5 мільйонів гривень. Однак цієї суми достатньо лише на першу чергу будівництва. Всього на проєкт планують витратити 20 мільйонів гривень. Кто эти чиновники, которые изначально завизировали и сказали «Окей», то есть получили, дали позитивную визу департамента о том, что все хорошо, этот проект, он нормальный, его можно реализовывать в рамках 5 миллионов, которые им предусмотрены. Почему на тот момент это было не сделано? И вопрос второй, зачем его вообще тогда делали, зачем мы приступили к его реализации, если видели уже изначально, что за 5 миллионов его не предоставится возможности? Почему сразу бы не было принято решение? Давайте обращаться. Щось з ним думати, або виділяти додаткові гроші. А от біологи та екологи назвали причини позеленіння моря. Серед них – пізня весна і раннє літо, штиль та дощі. Вода потрапила в ґрунт дачних ділянок, на яких господарі розприскували різні хімічні речовини. Разом із хімікатами вода стекла в море. За прогнозами, сморід і зелена вода протримуються ще 2 тижні. Місцями фахівці зафіксували окис вуглецю. Втім, спеціалісти запевняють, вода не є небезпечною. 6 кілограм суспензії органічного вещества клеток, які тут же відмирають, звісно, починають розлагатися, і всі неприємні последствия мы наблюдаем, начиная от запаха сероводорода и заканчивая тем, что это органическое вещество, в конце концов, должны съесть грибки. И понятно, что как нужно воздержаться какой-то период для того, чтобы не вступать в прямой контакт с этим разлагающимся органическим веществом. І хоч фахівці запевняють, що небезпеки в Зеленому морі немає, проте людей просять утриматись від купання. Залежно від імунітету можуть виникнути різні алергічні реакції. Медпункти
та туалети в жахливому стані. На пандуси на візку під'їхати складно. Як виявилось, пляж для людей з інвалідністю, що на 11-й станції Великого фонтану, не готовий до експлуатації. Про це заявила депутат міськради Лілія Леонідова. 1 июня у нас старт пляжного сезона. 1 июня мы наблюдаем абсолютно отсутствие доступности в виде туалета, в виде медицинской помощи, в виде пандуса, который, собственно, просто бросили на песок. Да, пандус выполнен уже с учетом коррозии, которые происходят с черным металлом. Это сделано из нержавеющей стали, собственно, по проекту. Но, тем не менее, на сегодняшний день им пользоваться невозможно. А от міську клінічну лікарню номер 3 реорганізують шляхом злиття з п'ятою. Таке рішення підтримали депутати міськради. При цьому 13 співробітників третьої лікарні звільнили з поміткою переведення. Третья больница перестает существовать как юридическое лицо, но все функции ее сохраняются. И эти отделения, которые находятся монопрофильные, просто присоединяются к пятой больнице. Пятая больница является правопреемником. Легалізація канабісу в медичних цілях – бути чи не бути? Петиція підписана, законопроект на розгляді, повідомляє голова благодійного фонду «100% життя». Він завітав до Одеси, щоб пояснити. Більшість інформації про процес легалізації – це лише міфи. З виведенням канабісу у формі олії або таблеток на фармацевтичний ринок ми станемо 45-ю країною в списку. А це зменшить муки хворих, що страждають від хронічного больового синдрому. Человеку, у которого онкология, который умирает, и все понимают, что это паллиативный больной, он лежит дома, это понимает скорая, это понимает доктор, это понимает близкий. Скорая приезжает месяц, два, три, и открытым текстом говорит, нет смысла делать инъекции и развивать язвы, потому что морфий не снимает боль. Дмитро пояснює, одна таблетка з наркотичними речовинами замінює понад 20 інших ліків, які щодня треба вживати дитині з епілепсією. До того ж, це зменшує кількість приступів у рази. Якщо канабіс у медичних цілях легалізують, процес займе кілька місяців до моменту, коли лікар зможе виписати хворому ліки канабіоїдної групи. А от один з одеситів не став чекати на легалізацію. В нього вдома правоохоронці знайшли справжню плантацію коноплі. Окрім кущів, виявили і вже готові до вживання речовини – майже пів кілограма. Слідчі дії проводили в рамках спецоперації «МАК». Під час проведення санкціонованого обшуку приватного будинку виявлено кімнату, яка була обладнана засобами для прискорення росту рослин, а також вже висаджених 105 рослин коноплі. Крім того, встановлено власника будинку, ним виявилась особа, яка раніше вже притягувалася до кримінальної відповідальності за скоєння злочину, пов'язаного з незаконним обігом наркотиків. Приблизно 200 заявок, 80 учнів, 37 унікальних ідей і всього 16 переможців. Найкращі проекти малого бізнесу отримали гранти на 30 тисяч гривень у рамках програми «Тривалий економічний підйом для миру» від благодійного фонду «Карітас Одеса». За словами його представників, це був останній бізнес-інкубатор в Одесі. А вже в серпні розпочнеться бізнес-акселератор, де безкоштовно навчатимуть уже підприємців, які бажають розширення. В течение всего проекта мы уже реализовали 6 программ обучения инкубации и выдали 39 грантов. И общая сумма их составила 1 миллион 80 тысяч гривен. Но не будем забывать про программу на развитие бизнеса. В ее рамках мы выдали уже 17 грантов по 80 тысяч гривен. Мы делаем тимбилдинги на лодках дракона. Это на воде. Я сам мастер спорта международного класса по греко-римской борьбе. Являюсь аспирантом университета Ушинского, теория методика физического воспитания. И, соответственно, вот развиваем вот на основании этого, и не только этого, развиваем вот такой вот тимбилдинг.
Їздити у Чорнобильську зону небезпечно для здоров'я. Такого висновку дійшли спеціалісти з Одеської лабораторії радіометрії. У ґрунті у Прип'яті знайшли радіоактивний полоній-239, а період його піврозпаду складає майже 25 тисяч років. У організмі людини він накопичується у печінці, нирках, кістковому мозку. Тому відгукнутися проблемами зі здоров'ям поїздка до Прип'яті може і через декілька років. Адже після виходу у прокат серіалу «Чорнобиль» кількість екскурсій у зону відчуження зросла у декілька разів. Відшукати наркотики, вибухівку чи навіть людські рештки – для службових собак це не проблема. Проте для цього їм треба старанно тренуватись. На одному з занять побувала Івана Грисимчук. Вона розповість більше. Знайомтесь, це службовий спенієль, і він не просто грається з коробками. Він ще цуценя, але вже тренується кілька разів на день, щоб без помилок знаходити наркотики. А це німецька вівчарка, яку натаскують на пошук вибухових речовин. Тренування в неї починається з 7-ї ранку. А це вже бельгійська вівчарка Радія Знахідці. Її спеціалізація – шукати людські рештки. Мені пояснюють, собаки думають, що шукають іграшку. Вона просто має специфічний запах – кокаїну, героїну, тротилу чи трупний сморід. Так кінолог перед обшуком ніби постукує по машині м'ячем. Показує – це гра, шукай м'яч. Також у псів є щоденні фізичні тренування. Кінологи сміються, це не тільки псів тренують, а й їх. Подібними вправами займається і 8-річна Саша із Гансом, бельгійською овчаркою. Саме завдяки систематичним тренуванням їм вдалося вибороти золото на всеукраїнському чемпіонаті зі службовими собаками «Юний кінолог». Там було дуже багато учасників. Там потрібна була полоса препятствий. Твій послушання, і була защита, і охрана. За дуже короткий період, а це 2 місяці, дівчині вдалося знайти спільну мову із службовим малінуа. До цього Ганса тренував тато дівчинки. Всього ж у кінологічному центрі з півсотні собак. Робочий день кінолога починається непосередньо з вигула собаки, осмотру. Далі, так як собаки постійно повинні знаходитися в тренінгу, йде дресировка, або тренінг по послушанню, преодоління полоси препятствий, слідова робота. Хоч графік і щільний та напружений, зоозахисникам хвилюватись нема чого. Усі собаки виглядають щасливими. Івана Герасимчук, Євген Руденко, 7-й канал. І таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером редакції 726-32-26. Залишайтеся з нами, це наше місто та ваш 7-й канал.